Я хочу принести від щирого серця всім рятувальникам за їх невелику роботу. Знаю, що таке пожар і диму дихати. Велике спасибо. Орієнтовно о 5 годині 30 хвилин поступило повідомлення про пожежу в житловому будинку на 6-му поверсі. По прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів було встановлено, що горять міжкоридорні двері. Завдяки умілим діям було ліквідовано пожежу в найкоротші терміни.